Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із військовослужбовцем Сергієм Бурмістровим. Побратим загиблого Валерій каже, Сергій пішов добровольцем. Чоловік був майстром на всі руки. Через пару днів буде вже рік. 26 лютого ми вже як добровільці ми вже разом служимо. Ми приїхали на хату, світла немає взагалі, ні світла, ні утоплення, ну, нічого. Заслуга його була вся, що він це все іменно підключав. І в нас з'явилася і вода, і світло, і утоплення. Мужик знався всьому, просто всьому. Що електрика, що сантехніка, він робив все. Він такий був не дуже до розмови, але, ну, знаєте, як відчувається, що в людини є стержень. Сергій нікому не казав, що у нього розірвані зв'язки, розповідає колишній командир батальйону, де служив військовослужбовець Вадим Кривоклуб. Ну, бачу, хромає. Я до нього підходжу, ну так, по очисту, кажу: Адольфович, що таке? Ну, там, за якими там, типу, дівчатами бігали, ну, в шутку. Він каже: да я тут щось там, там на постах. Там ногу потягнув. Ну, давайте на госпіталь. Казав, що зв'язки порвав. Все. Він нікому не казав. Він через боль ходив. За словами Вадима Кривоклуба, Сергій загинув під час ворожого артобстрілу. Обстріл. Досить багато обстрілів. І тут не можеш згадати. Чуйний, людяний, відвертий. Навіть вчора з молодими хлопцями спілкувалися, які йому сини годяться. Вони навіть не очікували, як він себе буде вести. Ну, як справжній чоловік. Після поранення повернувся на фронт, говорить рідний брат загиблого Олег Бурмістров. Його позивний лісник, він був лісником, працював зі мною. Він переживав за своїх хлопців, з якими разом служив, дуже їх любив. Був тут, мав поранення, потім повернувся, бо не міг, каже, я не можу лишити своїх хлопців. За словами брата загиблого, у Сергія залишилася мати, дружина та донька. Поховали захисника України Сергія Бурмістрова на Алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.